Доброго дня, 13.30 на каналі «Поділля-Центр», час новин, студії ведуча Світлана Поробок. 83 населені пункти області залишаються знеструмленими внаслідок сильного вітру. Такі останні дані станом на 12-ту годину наводить заступниця директора з управління якістю акціонерного товариства «Хмельницькобленерго» Олена Гриневич. За її словами, тривають роботи з відновлення електропостачання. Найбільше знеструмлених населених пунктів залишається в Хмельницькому, Старокостянтинівському та Красилівському районах. За словами начальника управління реагування на надзвичайні ситуації ДСНС області Сергія Поліщука, рятувальники близько 30 разів виїжджали ліквідовувати наслідки негоди. На фотографіях, які нам надали в обласному управлінні, ви зараз бачите, як рятувальники розчищали дороги і вулиці від повалених дерев, демонтовували аварійні конструкції дахів і будинків. На цю годину інформації про загиблих чи травмованих під час негоди немає, каже Сергій Поліщук. Різка зміна погодних умов протягом наступних декількох днів очікується на Хмельниччині. Про це повідомила синоптик другої категорії Хмельницького центру з гідрометеорології Юлія Грабар. Випадатимуть місцями невеликі опади, температура повітря в нічні години по області становитиме від 4 морозу до 1 тепла, в денні години 2-7 градуси тепла. У Хмельницькому вночі від 0 до 2 градусів морозу, в день 3-5 градусів тепла. У наступні 4 доби можливі невеликі опади. Температура повітря поступово підвищиться. Вночі від 0 до 5 градусів тепла, в день від 7 до 12 градусів, каже Юлія Грабар. Поліцейські розпочали слідчі дії стосовно трансляції порно на світлодіодному екрані, що на розі вулиць Гагаріна та Кам'янецької обласного центру. Про це повідомляє прес-секретар Хмельницького відділу поліції Людмила Берестовська. Каже, звернення про трансляцію матеріалів порнографічного характеру надійшло від місцевого жителя вчора близько 18-ї години. Зараз наша кореспондентка намагається зв'язатися з власником відеоекрану. Більше про цю ситуацію вона розповість у випусках новин о 19-й. Рахувати пільгових пасажирів почали в Хмельницькому комунальному транспорті. Як розповів головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький, перерахунок проводять для визначення коефіцієнту співвідношення платних і пільгових пасажирів. Задля достовірності даних за процесом підрахунків протягом тижня спостерігатиме робоча група. Подробиці далі в сюжеті. Пільговиків підраховують, роздаючи їм спеціальні безкоштовні квитки. За наявності посвідчення на право безкоштовного проїзду кондуктор видає квиток з написом «пільговий». За наявності місячного проїзного квитка з написом «безкоштовний», розповідає головний спеціаліст міського управління транспорту і зв'язку Олег Костенецький. Це проводиться для того, щоб встановити коефіцієнт, скільки пільгових пасажирів користуються транспортом і скільки платних. Комунальне підприємство проводить підрахунок, сумує всі роздані та продані квитки та встановлює коефіцієнт співвідношення, тобто платних до безкоштовних. Провести підрахунок реальної кількості пільговиків вирішили через зниження платного пасажиропотоку, каже виконуючий обов'язки начальника управління транспорту зв'язку Сергій Шепарів. Додає, планують запровадити електронний квиток для пільговиків мінімум на 30 поїздок в місяць. Готове відповідне положення. Воно буде готуватися на затвердження виконавчого комітету, в подальшому на сесію. Положення про надання пільг на право проїзду міському пасажирському транспорті, електротранспорті та автотранспорті. В подальшому воно вже буде втілено в житті старому для себе вивчення реальної картини, кількість пасажирів, які мають право на пільги в громадському транспорті, кількість пасажирів, які користуються даними пільгами, кількість поїздок. Пенсіонерка Валентина Михайлівна щодня їздить до доньки, аби посидіти з онукою. Вважає, що через впровадження електронного квитка доведеться заощаджувати кількість поїздок. Я їду зараз 17-й, а буває, що пересідаю, а як вже буде ліміт, то вже не буду пересідати, буду чекати вже до те саме, то я їду на Заречанську і Заречанську і сюди. Але для нас кожна копійка на рахунку і треба вважати. Ви подивіться, що їздять таке точно в громадському транспорті. Одні пенсіонери. І його ж треба содержати теж той транспорт. Нагадаємо, цьогоріч з міського бюджету на перевезення пільговиків в комунальному транспорті передбачено 90 мільйонів гривень. Минулого року сума витрат складала 74 мільйони. Леся Боровець, Олександр Горішевський. Новини Поділля-Центр.
100 учасників, курсантів та військових Державної прикордонної служби України сьогодні змагаються на відомчому командному чемпіонаті України з рукопашного бою. Це 25 команд прикордонних загонів та академії. Сьогодні бійці проводять повноконтактні двобої. Більше про це в сюжеті. Поєдинки з рукопашу учасники проводять за правилами повного контакту у 7 вагових категоріях. Зараз ви бачите перший у цьому розділі змагань бій у вазі до 90 кілограмів. Перемагає Денис Кухар, який, каже, прикордонник має володіти бойовими мистецтвами, в тому числі рукопашем. Рукопашний бій використовується як в повсякденній діяльності, під час затримання там, в нарядах, так під час будь-якої іншої діяльності поза службовими обов'язками. На вулиці, десь, може, в якихось місцях відпочинку, де треба захистити перш якихось людей. А це поєдинок у вазі до 70 кілограмів. Перемагає боєць в червоному кімоно Василь Кордяк, який, каже, його перший у цих змаганнях бій був жорстким. Суперник оказався тяжелим, невдобним. Це насамперед невдобне, бо є парні, які займаються, вони знають, як правильно бити, а приїжджають і не знають, як правильно бити, і з ними тяжко робити, щоб не пропустити дурний удар. Голова Держспорткомітету Держприкордонслужби України Микола Подоляк каже, не всі прикордонники можуть бути спортсменами високого рівня, але всі мають володіти бойовими мистецтвами. Це необхідна складова професійної підготовки. Дуже важливо бути фізично підготовленим і володіти, будемо говорити, прийомами рукопашного бою – це боротьба з контрабандистами. Серед 100 учасників цих змагань найвище спортивне звання – це майстер спорту України міжнародного класу. Таких на чемпіонаті є четверо. Двоє з Львівського прикордонного загону і двоє з Національної академії Державної прикордонної служби України. Один із майстрів спорту міжнародного класу – Євгеній Хотінь, чемпіон світу 2018 року. Спортсмен, каже, не пропускає і відомчих змагань. І після закінчення навчання планує продовжувати спортивну кар'єру. Без спорту дуже тяжко жити, якщо ти все життя займався спортом. Тренер з рукопашу академії Андрій Чудик каже, курсанти і військовослужбовці опановують рукопашний бій в обов'язковому порядку. Постійно проводяться тренінги не тільки з збірною командою. Збірної команди тренуються по плану, а з курсантами всіма іншими регулярно проводяться тренінги. Не менше одного разу на тиждень кожен курсант проходить такі ситуативні завдання, виконує різні задачі, які приближені до реальних умов штабного, в яких вони будуть в подальшому проходити службу. Головний суддя чемпіонату Гаррі Осідлевич повідомив, чемпіонат складається з 3 розділів. Зараз відбувається другий. Вони демонстрували захист від озброєного противника ножом, дубінкою, пістолетом та нанесення різноманітної техніки ударів. От. І по результатам першого виступу вже вибрали спортсменів, які зараз демонструють свою виносливість, нанесення жорстких ударів, кіткова техніка, боліві та задушливі прийоми. Змагання триватимуть і завтра, після чого суддівська колегія підбиватиме підсумки та визначить команду переможців. Світлана Поробок, Олександр Горішевський, новини Поділіцентр. Кіокушинкай каратисти Хмельницького та України готуються до чемпіонату Європи серед дорослих. Заслужений тренер з Кіокушинкай карате Іван Шимків повідомив, хмельницькі спортсмени, які вибрали путівки на континентальні змагання, зараз тренуються в посиленому режимі. Це майстер спорту міжнародного класу Альона Вересняк та майстер спорту Олександр Тимець. Зараз наші найкращі спортсмени Хмельницької обласної федерації Альона Вересняк і Олександр Тимець знаходяться на етапі підготовки активної підготовки до чемпіонату Європи, який відбудеться у Вільнюсі 13-14 квітня. Альона мусить цього року підтримати своє звання чемпіонки Європи. На неї великі надії, і зрештою всі на неї там в Європі зараз готуються, тому велика відповідальність, і Альона намагається тренувати. Це і деколи двічі на день. Олександр Тимець теж між змінами, робота в нього в поліції, він служить, намагається тренуватися двічі на день, як правило. Це от такий режим тренувань у нас буде до кінця квітня, а до кінця березня, а то і до початку квітня, поки ми готуємося до чемпіонату Європи. За словами Івана Шимківа, крім хмельничан Альони Вересняк та Олександра Тимця, на чемпіонат поїдуть ще 8 спортсменів з України. Люди, які в нас тренуються в нашій федерації, в нашому залі в Хмельницькому, це і різні там і ветерани. Всі ми всі стоїмо в парах, всі намагаємося допомагати нашим спортсменам готуватися. А також великі надії ми маємо на інших спортсменів з інших областей. У нас є Олександр, це в нас є Анатолій Журавель, який може
в принципі, бути, якщо не чемпіоном, то призером чемпіонату Європи. У нас є декілька дорослих спортсменів, які, в принципі, можуть. На цьому наш випуск завершено. І я нагадую, що всі наші випуски ви можете переглянути в мережі YouTube, а всі наші матеріали – в YouTube, на Фейсбуці та на нашому офіційному сайті. Зустрінемось!